На Сицилії вже п'ятий день триває 65-й міжнародний кінофестиваль. Для українських та світових зірок, іменитих режисерів, модельєрів та політиків цього року у центрі уваги документальна стрічка про Україну Олівера Стоуна. Саме у ці хвилини має розпочатись прем'єрний показ фільму «Нерозказана історія України». Хто буде на червоній доріжці та чим вражає ця стрічка, знають мої колеги. Нерозказану історію України врешті показали в Італії на кінофестивалі. Режисер – іменитий та оскароносний Олівер Стоун. Документалку знімав пліч-опліч з українським колегою Ігорем Лопатьонком. Фільм про постмайданівську кризу, війну на сході України та навіть про міжнародні скандали, а саме – ймовірне втручання політиків у вибори президента США. Ми хочемо дізнатися правду про ситуацію в Україні. Це надзвичайно важливо для світу, адже все це може призвести до катастрофи. Гості кінофестивалю не приховують, фільм «Нерозказана історія України» став своєрідною вишенькою на торті. Ми, к сожалению, були праві. Тож прем'єри очікували, затумувавши подих. Ми вирішили зняти продовження картини про Україну, бо ситуація в державі розвивається. Ви знаєте, там триває війна, але самі все побачите у фільмі, усіх запрошую. Стрічка бере участь в основному конкурсі. Відтак, аби представити фільм, до Італії приїхала вся команда, яка брала участь у зйомках. А це, власне, сам Олівер Стоун, Ігор Лопатьонок та голова політради партії «Опозиційна платформа за життя» Віктор Медведчук. Він один із ключових героїв стрічки, а ще його дружина – телеведуча Оксана Марченка. Вона, до речі, теж взяла участь у зйомках. Кінофестиваль, власне, триватиме на Сицилії до 6 липня. Віктор Ткачук, подробиці, телеканал «Інтер».